У заручниках води близько півсотні населених пунктів Херсонщини досі лишаються затопленими внаслідок підриву Каховської ГЕС російськими окупантами. Крім людей, евакуації потребують також свійські та дикі тварини. Визволяти пухнастиків з ізольованих водою районів взявся волонтер із Кропивницького. Поранених і знесилених тварин він шукає у важкодоступних містечках і селах. Звідти чотирилапих, які потребують допомоги, забирає у свій приватний зооцентр. Там ветеринари піклуються про них, годують та лікують їх. Скількох тварин уже врятував та як вони почуваються нині, дізнавався Володимир Іванченко. Малыш, все буде хорошо. Волонтер Дмитро робить усе можливе, щоб поставити на ноги косулю, яку врятував у затопленій Антонівці. Тварина жила в дикій природі. Коли рашисти підірвали ГЕС, її винесло з лісу потужним струменем води. Травмована і безпорадна косуля дрейфувала підтопленими вуличками села, поки на неї не натрапили волонтери. Зараз тварина в критичному стані та на силу дихає, розповідає Дмитро. Коли тварин несе водою, невідомо, на що вони можуть наштиркнутися і вдаритись. І знову ж, вода то прісна, але вона з домішками мулу і всяких будівельних матеріалів, а також хімічних, які вода несла. Постраждалу косулю Дмитро доправив на реабілітацію у свій зооцентр. Тут уже оговтуються від пережитого лиха 5 єнотовидних цуценят. Тваринки опинилися у водяній пастці в селищі Куйбишовому. Налякані малюки пищали і не знали, куди приткнутися, каже Дмитро. Якби не волонтери, які пропливали поруч, вже загинули б з голоду. Вони ховалися, намагалися десь заритись, шипіли, вони були неспокійні. На сьогоднішній момент ви бачите цих малюків, їх щасливі мордочки, до яких можна доторкнутися, і ніхто не шипить. Хеппі-ендом все скінчилося і для цих маленьких вусанів. Кошенята ховалися від води в покинутому будинку на острові в Херсоні. Їхні господарі евакуювалися, а пухнастиків із собою не забрали. Побачивши людей, тварини одразу пішли на контакт. Вони були також у шоковому стані, оскільки їх матері не було і не було їхніх господарів. Дуже боялися всього, що відбувається навколо. Ну а на сьогоднішній момент, як бачите, вони мурчать, насолоджуються і з великим задоволенням п'ють молоко. Рятувальна операція тривала декілька днів, говорить Дмитро. Шукати нещасних тварин йому допомагали місцеві жителі. Через різкий підйом води містечка і села пішли на дно. Пішки було не пройти. Не всюди могла проїхати і машина. Тож пересувалися на моторних човнах, видивляючись у воді міни окупантів, що змило з полів течією. Дмитро каже, затишну та родючу Херсонщину більше не впізнати. Ворог перетворив її на мертву зону. Ситуація нерадісна. Територія під водою, розчаровані люди, люди страждають і тварини страждають. Вода з течією. Течія, що несе не лише мул, а також все, що змила на своєму шляху. Це і хімічні різні матеріали, і будівельні. Поки не спаде вода, Дмитро продовжить евакуацію тварин із затоплених районів Херсонщини. Місця в його зооцентрі вдосталь, щоб прихистити якомога більше чотирилапих, які потребують допомоги. Врятовані Дмитром тварини зазирнули в очі смерті. День, коли волонтер вивіз їх із затопленої Херсонщини, став для пухнастиків другим днем народження. Тепер вони лікуються, відходять від шоку та звикають до нової домівки. А головне, знову відчули, як це бути в безпеці. Часу на перепочинок обмаль. Волонтер знову готується вирушати в дорогу, адже кожен день водної блокади може коштувати тваринам життя. Тримаємо курс на Херсон. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».